Вітаю! Час новин на відкритому. Гарного дня вам бажають Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга – далі у випуску. Плюс 362 нових хворих на коронавірус зафіксували за попередню добу на Дніпропетровщині. Практично стільки ж, хто одужав – 367. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше недужих у Дніпрі, Кривому Розі і Павлограді. Загалом ситуація в регіоні стабільна, однак це не привід розслаблятися. На Ганку – новий штам Омікрон. В області поки зареєстрували лише один випадок, решта хворіють на Дельту. Проте варіанти ковід швидко мутують, а темпи вакцинації уповільнюються. Область готова до нового спалаху корони, кажуть фахівці. Госпітальні бази забезпечені усім необхідним. Є ліжка і кисень. Проте люди мають допомогти медикам і самі подбати про власне здоров'я. Єдине, що убезпечить від важкого перебігу недуги – щеплення. Зараз в області вакциновано 45% дорослого населення, а бустерну дозу отримали понад 11 тисяч жителів. Ліжка завантажені на 20%, пацієнти на них. На штучній вентиляції легень постійно перебуває 8-10 осіб. Зараз всього 2,5 тисячі пацієнтів в Дніпропетровській області хворіють на ковід, з них більше 700 перебуває у стаціонарі, інші лікуються амбулаторно. Ці ліжка, що зараз працює, більше 99,8%, ми майже на 100% забезпечені киснем, але ми зараз ставили мету, і уряд від нас цього вимагає, щоб 100% всі ліжка, які виведені під лікування хворих на коронавірусну хворобу, мали не тільки забезпечені киснем, а щоб це був ще високопотоковий централізований кисень. В Україні вже три області знов у помаранчевій зоні епідемічної небезпеки через поширення COVID-19. Після новорічних свят погіршилася ситуація на Сумщині, Івано-Франківщині та Херсонщині. Про це свідчать дані МОЗ. Крім того, вперше за останній місяць кількість інфікованих за добу перевищила 10 тисяч. Ушпиталили майже 1700 пацієнтів. 191 людина померла через ускладнення. Водночас одужали понад 7200 українців. Найбільше нових хворих за попередню добу виявили у столиці Івано-Франківській, Закарпатській, Львівській, Харківській, Сумській та Одеській областях. Натомість ЄС захоплює Омікрон. Півтора-два місяці і половина європейців інфікуються цим штамом. Це прогнози Всесвітньої організації охорони здоров'я. Фахівці Інституту вимірювання та оцінки здоров'я у Сіетлі зазначають, кількість хворих у Європі лише за останній тиждень зросла більш ніж удвічі. Дослідження показують, заразитися Омікроном можуть навіть повністю вакциновані люди. Зокрема, у Франції за останню добу майже 23 тисячі людей госпіталізували. Востаннє таку рекордну кількість пацієнтів через коронавірус фіксували у квітні 2021 року. Попри швидке поширення коронавірусу, Європа не закривала кордони. Переважна більшість країн відкриті для вакцинованих туристів. А днями додалася ще одна приємна новина для любителів мандрівок. Спокійно подорожувати зможуть навіть щеплені коронаваком. Багато країн не визнають цей препарат. Натомість виїхати за кордон можна буде після введення бустерної дози Pfizer. Адже після імунізації в сертифікаті оновиться графа «Назва введеної вакцини». Документ про бустерне щеплення чинний 9 місяців. Одвічна проблема взимку – смартфони. Вони вимикаються у відповідальний момент, екрани на морозі не спрацьовують, акумулятори розряджаються швидше, ніж зазвичай. Як пережити зиму та залишитись із мобільним зв'язком, дізнавався в експертів та юзерів наш Олександр Тущенко. На вулиці мінус один, і телефон Ані вже поводить себе неадекватно. Що буде при мінус 15, дівчина навіть не уявляє. От навіть зараз вже зима, ми стоїмо, у мене пальці вже замерзли, тому у мене телефон може не з першого разу розблокуватися. Цей раз щасливий. Екран спрацював, зазвичай же з ним доводиться мучитись. Коли йдеться про користування телефоном взимку, Аня – тертий калач. З досвіду знає, смартфони з металевим корпусом швидше втрачають заряд батареї, ніж із пластику. А вже якщо у вас він розрядився, то у дівчини є порада.
Повербанк ти можеш взяти в будь-якому торговому центрі. Перші півгодини ти можеш користуватися вільно, а потім його повернути, просто взяти з собою кудись, поїхати з ним до центру або на лівий берег і потім залишити там. Але тобі потрібно зареєструвати свою картку там, щоб якщо ти його забрав, то потім все одно повернув або кошти сплатив за користування. Взимку телефони мають властивість не лише швидко втрачати заряд, але й падати разом із власником. Телефон з тріснутим екраном несуть до Олександра. Чоловік вже 20 зим допомагає людям врятувати свої гаджети. Самотужки ремонтувати телефони не радить. Бувает недостаточно просто снять крышку и протереть. Лучше достать плату, снять все экранчики. Вот эти вот все экраны. Лучше поснимать и там все вычистить и просушить. Тогда вероятность того, что будет работать долго и хорошо, очень-очень велика. Користуюсь нагодою, прошу Олександра поставити діагноз моєму телефону. Екран, як ми вже говорили, буде немножечко підтуплювати, не сразу, не моментальний буде відклик, зміна картинки. Вот. І якщо ви, допустим, використовували в літній період його в течение дня двох до повного розряду, від повного розряду до повного розряду, то зимою, я думаю, просто це час сократиться, до одного дня, не більше. Мене це влаштовує, але якщо у вас телефон не з такими опціями і вам почути не до вподоби, та ще й маєте зайву копійчину в гаманці, то рушайте до магазину. Телефони, вони будуть тонкі, акуратні, це з екранами AMOLED. Вони дуже добре будуть працювати на холоді, на морозі, не так будуть тупити. І є з екранами IPS, вони, звісно, вже будуть немножко тормозити при використанні на морозі і можуть навіть виключатися. В таком случае эти телефоны нужно будет заносить тепло, согревать, разогревать, и тогда уже они будут нормально работать. Если уже не будут включаться, тогда в авторизированный сервисный центр нести. Едгар вже кілька років консультує людей, який гаджет обрати на зиму. Каже, зазвичай людей турбують заряд акумулятора та як максимально захистити телефон під час падіння. Є звичайні чехли, є чехли, які захищені по стандарту 3 метри від падіння захищають. Они будут грубоваты, телефон утолщается, но зато телефон будет в целости и сохранности. Он из алюминиевых рамок и оргпластик. Из-за того, что металл, он перевешивает всегда на боковые стороны, тогда телефон не падает на экран. А ще на зиму є стилуси або ж спеціальні рукавички, що дозволяють взаємодіяти з екраном, не дістаючи руки з тепла. Та перетворити зимове стільникове спілкування на більш комфортне та надійне ви можете й самі. Холодної пори носити телефон ближче до тіла. Купити чохол, який утримуватиме тепло вашого девайсу. Вімкнути режим енергозбереження та вимкнути всі програми, які працюють у фоновому режимі. І, можливо, якщо ви зробите все це, зможете довше користуватися вашим телефоном на холодній вулиці. Випробувано Олександром Трущенко, Василем Самоваром, Володимиром Туркульцем та Константином Комихом. Open News, телеканал «Відкритий». Два з половиною кілометра нового асфальту, а ще тактильна плитка для слабозорих. У Дніпрі вперше за 20 років капітально відремонтували тротуар на вулиці Лазаряна. На пішохідній зоні також оновили бордюр. Роботи тривали кілька тижнів. У міськраді наголошують, ремонт виконали не бюджетним коштом, а за гроші, що збирають комунальні підприємства. Загалом у 2021-му у Дніпрі реконструювали понад 20 тисяч квадратних метрів доріжок. Окрім вулиці Лазаряна, нові тротуари з'явились на проспекті Яворницького та вулиці Міхновського. Минулого року тут було виконано відновлювальні роботи на тротуарному покритті загальною площею майже 2,5 тисячі квадратних метрів. Було влаштовано похили спуски цього покриття, була укладена спеціальна плитка для слабобачачих людей. Загалом робот було виконано більше ніж на 3,5 мільйони гривень. Сучасний стадіон з'явиться незабаром поблизу 35-ї школи Дніпра. Там будуть велике футбольне поле, майданчики для гри у волейбол і баскетбол, легкоатлетична зона та тренажери. На оновлення стадіону Дніпровської школи номер 35 місцеві чекали давно. Спорткомплексу майже півстоліття, тож він давно потребував осучаснення, розповідають місцеві. Асфальт на майданчиках давно потріскався, а на футбольному полі замість трави була пилюка. Нині будівельники облаштовують дренажну систему. Майбутні спортивні локації засипають щебнем. Всі зони для занять спортом будуть із безпечним покриттям.
Хорошо, что он будет современный теперь. И там будет футбольное поле большое. Я хочу, не знаю, сначала побегать по новому полю, потом посмотреть новые тренажеры. Попробують на них позаніматися. На оновленому спортивному майданчику будуть одночасно займатися декілька класів. І саме цим спортивним майданчиком будуть користуватися приблизно 2000 дітей. Інформація на сам кінець. Сьогодні вирушить на орбіту український космічний апарат «Січ-2-30» виробництва КБ «Південне». Це перший за останнє десятиліття запуск дніпровського супутника. Він – частина місії компанії SpaceX. «Січ» полетить у космос на борту ракети-носія «Фалькон-9». Старт о 17:25 за київським часом на мисі Канаверал у США. А на цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і хай щастить!